Вадим Анатолійович, доброго вечора. Спасибі, що знайшли можливість розмовляти з нами, з нашими глядачами. Чому дякую? Тому що бачу, що графік вашої роботи досить щільний. Ви стали активним користувачем Фейсбука останнім часом, і ми можемо разом з вами подорожувати Кіровоградщини і бачити ті об'єкти, які бачите ви. До речі, ви Фейсбук самі ведете? Ну, а як же? А хто буде його вести? Тобто ви робите фотографії, потім самі формуєте тексти? Звісно. Це новий досвід? Не все. Ну, більша частина. Новий для вас досвід? В Фейсбуці працювати? Дуже новий. Можна навіть так сказати. А чому ви вирішили опанувати соціальні мережі? Розумієте, ну, час не стоїть, а рухається. Ну, на сьогоднішній день печатний носитель, він, скажімо так, ізжив себе. Поэтому появляются новые технологии, и нужно идти в ногу со временем. У вас є фідбек з тими, хто вас читає? Тобто коментарі і таке інше, ви переглядаєте? Ми ж бачили, коментарів вистачає, лайків теж вистачає. Как бы, ну, не жалуюсь я на нехватку аудиторії. Як реагуєте на лайки или, або дизлайки? Значить, я к этому отношусь філософськи. В принципі, по большому счету, ну, аналізуєш, звісно, смотриш. Кто плюс, кто минус, кто хорошо сказал, кто плохо, на чем нужно поработать. Ну, есть моменты тоже. Ви знаєте, для мене особисто Фейсбук – це такий майданчик, ну, я б не сказав, що надто достовірний, ну, скажімо, читаючи коментарі, я, як і ви, там, філософськи до цього ставлюся, тому що експертність думки, яка висловлюється в коментарі під твоїм постом, вона, ну, якби не завжди достовірна. Ну, ви так і говорите, существують боти, які, да, працюють конкретно, допустим, на якусь тему, на уничтожение, да? Ну, мабуть, трапляється грубо, так. Я до чого хочу сказати. Чи траплялося вам серед великої маси коментарів знаходити коментар, який дійсно заслуговує на увагу, який можна взяти на озброєння, мається на увазі там порада, чи ну, якась конструктивна річ? Їх дуже багато коментарів, які заслужують на увагу і заслужують того, щоб ними руководствувався в своїй роботі. Ну, у мене ж, понимаете, страница Фейсбука, когда я был депутатом, просто депутатом областного совета, она была создана для того, чтобы и округ у меня был несколько меньше. То есть на сегодняшний день округ, мой округ, как депутата Кировского областного совета, это весь Кировский район, по-старому, для того, чтобы зрителям было понятно. А тогда, предыдущий созыв, я имею в виду, мой округ начинался от нового автовокзала, туда за КИСМ, до парка 50-летия октября, ныне Дендропарк, и до Балки. Вот такой округ был, да, небольшой. На сегодняшний день он, этот округ мой, насчитывает избирателей больше 124 тысяч. Ну, то есть вы понимаете, да, тогда это было где-то в районе 30 тысяч, 27, если мне не изменяет память. На сегодняшний день это около 124 тысяч. Избиратель. И тогда вот моя страница, она была создана для того, чтобы люди, жители моего округа, присылали на эту страницу свои проблемные вопросы, связанные в основном с коммунальным хозяйством. И я, как депутат Кировского областного совета, пытался эти вопросы, ну, скажем так, делать уже не вопросами. Поэтому на сегодняшний день, конечно, тяжелее стало. Тяжелее. Ну, тем не менее, и сегодня получается. Про звернення, до речі, маю вам сказати, я депутатом стала вперше взагалі в обласній раді, ясна річ, в принципі, раніше спостерігала за процесом як журналіст, тепер я стала учасником процесу. Про звернення. Їх дійсно багато, в тому числі і через Фейсбук. І, до речі, маю сказати, що є люди, які звертаються до кількох депутатів одночасно. Ясна річ, коли в людини там складна ситуація, вона шукає поради. А матеріальна допомога, ви говорите? Так, безумовно. Зазвичай класика жанру – це матеріальна допомога. І от нещодавно довелось познайомитися з жінкою, яка розказала мені свою історію, а серед іншого розказала, що зверталася і до вас, і отримала від вас допомогу в тому числі, причому вона сказала, що це не вперше вже, і таку допомогу вона отримала і раніше від вас. І ну, це приємно було чути, що депутати відгукуються, це надзвичайно важливо для людей. І якщо Фейсбук стане ще одним, скажімо так, джерелом інформації про таких людей або можливістю для таких людей звернутися, це класно. Про ті об'єкти, які доводиться бачити у вас на сторінці в Фейсбуці, це об'єкти комунальної власності, ну, за логікою, ви заступник голови обласної ради.
Зазвичай те, що я бачу, вони не в класному стані знаходяться. Яка мета ваших інспекцій? Аби з'ясувати це і потім чимось допомагати? Ось смотрите, слово «інспекція» не зовсім воно подобрано. Правильно. Я їжджу по функціональним обов'язкам. У мене вопросы, связанные с коммунальной собственностью, с вопросами те, которые областной совет выносит на рассмотрение, связанные с ЖКХ, ну, и вопросами экологии. Вот на сегодняшний день моя задача – увидеть все, что происходит в наших коммунальных закладах. Посмотреть материально-техническую базу, посмотреть состояние. Но самое главное, что для чего мне это нужно, увидеть руководителя и увидеть тот коллектив, который там трудится. Ведь ни для кого не секрет, может быть, вот вы сами приезжаете, там, условно говоря, там, в любое учреждение, да, и смотрите, ну, чистенько, там, опрятно, да, там стена где-то развалилась, где-то есть определенные недостатки, связанные с ЖКХ. Но если там чисто, аккуратно, ну, немножко взгляд и подход к этому учреждению другой. Правильно? Вот я хочу для себя понять, что за коллективы работают, какая материально-техническая база этих коммунальных предприятий, для того, чтобы потом дальше с ней можно было работать, и в зависимости от того, от потенциала, людского потенциала, уже ты будешь приблизительно понимать, кто на что и способен. Чи варто, скажімо, керівникам певним перейматися через те, що після такого візиту є ймовірність, що або керівник буде змінений, або, скажімо, заклад буде, ну не знаю, якось реорганізований, або ще щось подібне. Що може стати наслідком такого візиту? Ну, ви абсолютно правильні речі говорите. В зависимости от того, что будет... Ну, я же не принимаю самостоятельных решений, чтобы вы понимали, да? Принимать будет кто? Областной совет. И назначает областной совет, и увольняет областной совет. То есть я, как человек, который отвечает за эти вопросы, буду информацию, которая получена мною, передавать куда? Постоянно действующей комиссии. Городскому, областному нашему главе. А уже в зависимости от того, как, какое решение примет голова, какое решение примет сессия областного совета. Ну, такая будет судьба и этих учреждений. Ну, естественно, как бы многое зависит и от того, как ты эту информацию подашь. Угу. Вот, ну, поверьте мне, я не буду никого топить, я буду объективную подавать информацию, и она как бы, ну, она проверяемая, эта информация. Поедь, посмотри, увидишь сам все. Вы зазвичай сами в эти вояжи отправляетесь? Чи хтось вас управляет? Я беру с собой депутатов. Когда городских местных, вот, когда наших депутатов областных, когда голову комиссии нашей по собственности Литвиненко, вот, Михаила Владимировича. Ну, каждый раз по-разному. У кого есть когда время? Я же человек как бы освобожденный. Вот это моя работа. А у них помимо этих всех общественной нагрузки, да, как депутата, есть еще помимо всего и работа. Они семейные люди, у них есть дети, этих детей нужно кормить. Готова вас супроводжувати як депутат в одному з ваших вояжів, тому так. Кличте з собою. Хорошо. І як журналіст паралельно, це можна суміщати. Про наслідок таких інспекцій, чи не інспекцій, я назвемо їх іншим словом, яке більш відповідає, як ви вважаєте, змістові. Чи є все-таки ймовірність, що деякі об'єкти будуть поліпшені після того, як ви їх побачили? Поясню, про що йдеться. Ось, наприклад, ми зустрічалися з пані Овчаренко, яка очолює філармонію. І мені здається, це ну, чудовий заклад і він виправдовує, скажімо так, витрати на нього, мабуть, через те, що ми маємо театр, маємо філармонію, не так багато в Кропивницькому і взагалі в області місць, де можна торкнутися прекрасного, вічного і таке інше. Але технічно вона сьогодні, ну, скажімо так, відстає від тих, які ми маємо навіть в інших обласних центрах. Є ідея у вас після того, як ви там побували, рекомендувати, скажімо так, переглянути можливість чи звернути увагу на цей заклад, аби його технічно підтягнути. Можливо, не тільки цей, можливо, ще якісь приклади ви наведете. Смотрите, дуже хороший вопрос. І, да, філармонія і театр – це дуже хорошо. Да? Но помимо філармонії і театру, однозначно должны наводить там порядок. Театр еще как бы более-менее, потому как 10 лет сделали назад ремонт. Я там был, есть определенные недостатки, но они как бы на сегодняшний день
по мнению директора, себестоимость для того, чтобы устранить их где-то в районе 1,5-3 миллионов гривен, для того, чтобы навести порядок и сделать более совершенную, более современную филармонию, это, я так думаю, что не я так думаю, а по тем проблемным вопросам, которые озвучила Овчаренко, ну, это не 1 миллион, и не 2, и не 3, и не 4, и не 5 миллионов. Но помимо этих объектов, вот как мне, спорт в моей жизни, ну, занял достаточно большую нишу. Вот, хотя, ну, по сути дела, я рано закончил со спортом, но потом жизнь связала там, в качестве председателя федерации и так далее, так далее, так далее, как бы есть нить, которая проходит через всю жизнь. У нас есть две школы спортивные, да, вот Надия, это школа, из которой вышли, ну, звезды не кировоградского, даже не украинского, а мирового спорта. И есть Дюшор-2, если, к примеру, Дюшор-2, вы знаете, да, в Дендропарке. Если, к примеру, Дюшор-2, я думаю, что в самое ближайшее время, а если быть точным, до 30-летия независимости Украины, там закончатся ремонтные работы, то... Ну, там навіть не ремонт, то прям переформатування, це вже іншого рівня заклад. Так, ви абсолютно праві, і це єдине місце, ми вже можемо багато і говорити, це єдине місце, де 100-метровка в закритих поміщеннях, може такі, це там покриття спеціальне, яке сертифіковано на міжнародному рівні, можна проводити мірові перенесення, можна проводити ігрові види спорту, так би все понятно. Навіть там зал бокса і тут буде. Кстати, наш... тренер Саласенко лично к президенту, тогда, когда Владимир Александрович приезжал, подошел и говорит, вот такая вот ситуация есть, команда боксеров есть, хорошие ребята, хорошие спортсмены, а зал посмотрите, в каком состоянии. И президент говорит, помочь дорогому товарищу, чтобы в городе Кировограде в этом помещении реконструирован был новый зал бокса. И на сегодняшний день как бы есть проектная документация, и вместе заканчивая к 30-летию независимости сам манеж, я так думаю, что и зал бокса у нас тоже будет доделать. Так вот я к чему веду? Я веду к тому, что если, допустим, Дюшор-2 уже практически можно считать объектом завершенным, то наш бассейн сделал Сергей Анатольевич, губернатор, прошлый губернатор, сделал проектную документацию в районе 80 миллионов. Вот я считаю, вот наш депутатский корпус, если мы нашу надею, городские депутаты, областные я имею в виду, доведут до ума, и удастся нам все-таки привлечь деньги, неважно откуда, с областного бюджета, с государственного бюджета, и мы ее сделаем, это будет немалый вклад в развитие самого нашего города. Театр само собой, филармония само собой. Но эти два объекта, они тоже должны быть в инфраструктуре нашего города, потому как здоровье нації, це що? Це здоров'я нашої країни. Вадим, це будущее нашої країни. Вадим Анатолійович, єдине, про що можеш жалкувати керівник філармонії, що ви не співаєте, а займаєтесь спортом більше, знаєте? Так я і спіть можу, якщо буде. Я до того, що, да, безумовно, з вами складно не погодитися, це дуже важливо, об'єкт обласного значення, відтак він орієнтований не тільки на Кропивницький, а й на змагання всеукраїнські, для того, щоб ми спортсменів готували, все таке інше, але одне не виключає, не замінює іншого, тому що м'язи це добре. Здоров'я – це добре, але культурний розвиток, духовний розвиток – це надважливо, інакше, ну, хто ми тоді? Я не спорю з вами, хоча, по суті діла, без включених камер ми можемо на цю тему поспорити і можемо просто-напросто для себе прийняти, для кожного для себе прийняти, що йому в цій житті більше потрібно. Ну, це вже при виключених камерах. Окей, значить, бути і такі розмови. Про рішення обласної ради, як ви сказали, ви не одноосібно ухвалюєте рішення, а це логічно. Рішення обласної ради призначити вас заступником голови обласної ради. Було для вас дивуванням? Чи все-таки все було ясно? Смотрите, ну, як може бути для мене це новостю, якщо ви, ну, наверняка всі, і ви в тому числі, читали ті записи, які були перед виборами, запущені в соцсеті?
Не читали? Продовжуйте. Мені цікаво, що ви, як ви їх будете коментувати. Я що я думаю з цього приводу, я знаю. Посмотрите, ну там по тим записям було вже чітко слышно, як люди, голоса чих похожі на Александра Анатольевича, Сергія Анатольевича і Вадима Анатольевича між собою договорились, кому, какая должность і так далі. Ну как же для мене може бути ця новость? Тобто для вас це було очікувано? Та шутка, звісно. Я просто не все дочитала, знаєте, я там на якомусь етапі перестала, ну, якби це не було надто цікаво. Це шутка, а якщо говорити на повному серйозі, це політична робота. І дуже складна політична робота. І повірте мені, що це вдалося нам непросто. Непросто. Наверное, разов 10 мінявся вектор. Это только при мне, то, что я знал. А то, что там, к примеру, были... Вы говорите про решение сегодняшних депутатов, чи, в принципе, за период вашей работы? Нет, я имею в виду, смотрите, депутаты, они из своей среды, каждая фракция, да, вот имеет, условно говоря, там, правильно будем такими вещами называть, переговорщика, да, те, которые, учитывая интересы фракции, правильно? Учитывая интересы фракции, выстраивают руководство областного совета, правильно? Конфигурацию руководства. То есть для того, чтобы, вот будем так говорить, какая задача каждой партии? Реализовывать свою предвыборчую программу. А как ее можно реализовать, свою избирательную программу? Через певні важели. Через певні важели. То есть, другими словами, это прийти к власти. Правильно? Це ж логично. Это как бы ну, цель любой партии. Правильно? Ну, как ты это можешь сделать? Только будучи где, в руководстве, когда ты будешь иметь возможность влиять на принятие решений. Правильно? Правильно. Вот. Хотіти прийти до влади – це природньо для кожного керівника тієї чи іншої політичної сили. Прийти до влади… Ну, це задача кожної партії. Да. То, коли ви прийшли до влади, це була реалізована задача, ви і так якби до неї йшли, це було закономірно для вас? А як по-другому? Що? Це відповідь. Ну, а як по-другому? В тій конфігурації, яка організована сьогодні. Наскільки комфортно працювати? Я поясню, що я маю на увазі. Різнобій, тобто представлені фактично ну, майже да, всі політичні сили в керівництві обласної ради. Ще зараз хотіла порівняння таке привести, але це не дуже, мабуть, буде коректно. Про лебідя, раку і щуку. Да, нормальне, рака і щука. Звісно, сравнення. У вас взаєморозуміння більше, ніж персонажів цієї казки? Ось, смотрите, обратно такі. Для того, чтобы партия в следующий раз вошла в созыв. Для того, чтобы партия имела возможность влиять на процессы, которые проходят в нашей области. Что нужно? Вы мне расскажите, я молодой депутат. Что нужно? А я вам расскажу, что нужно. А нужно, чтобы за эту партию проголосовали для начала. А для того, чтобы проголосовали, что нужно? Нужно оставить след, хороший след. Правильно? А как этот след можно сделать? Только влияя на принятие решения, только совместная работа может привести к позитивному результату. То есть, а какой позитивный результат? Это чтобы жизнь наших горожан была что? Была комфортнее, лучше, безопаснее. Это можно сделать как? Как вы думаете? Ну, простой же вопрос, да? Вот и я тоже так думаю. Я теж так думаю. Все-таки програми різняться. Ну, скажімо там. От давайте, знаєте, давайте не по програмам. От я вам даю 100% гарантію, що партія, кожна програма партії, вони, в принципі, як близнеці або сестри-братья. То приблизительно, да? Що нужно нашому чоловіку? Їздити по хорошій дорозі, щоб эти дороги были освещены, чтобы была вода горячая, чтобы были нормальные коммунальные наши услуги. Правильно? А за все остальное, там, пенсия, рабочие места, это как бы само собой разумеется. Правильно? Вот что нужно нашим людям. Правильно? А не партии. И не программы партии. И не рассказывать, что, ребята, мы там сделаем вашу жизнь через там... Ну, це добре, що ви це розумієте. Будемо сподіватися, що ви це працюєте понятні, за такими принципами, це а не щоб догодити керівництву партії чи якимось іншим там мотиваторам. Тобто, не лебідь, рак і щука, є консолідація. Не буде консолідації, не буде результату. А не буде результату, значить, тоді що це буде? Значить, всі ті ребята, які сидять в залі, ви в тому числі, підете на вулицю.
Ну, ми звідти прийшли, мене це не дуже лякає. Не об этом разговор. Ви ж прийшли для того, щоб туди, щоб там себе реалізувати, или же зробити в этом регіоні життя, ну, более, безумовно, так, кожен, хто правильно? Туди йшов, має мету, да, і зазвичай вона адекватна, йдеться, безумовно, про виборця. Тут питання в тому, наскільки складно чи легко реалізовувати свою мету, коли ти туди йдеш. Мається на увазі, там, в раду будь-яку рівня, в будь-який орган там, влади місцевого значення. Ну, ви ж пам'ятаєте кризу, яка була в міській раді, коли Андрій Павлович перший раз став міським головою? Там була складна ситуація, там був колапс, але потім за півроку депутати навчились в центрі, епіцентрі цього розмовляти між собою, і все налагодилось, і все, тепер це працює, ми бачимо результати. Ну, я, як мінімум, я за себе можу говорити, я мешканка Кропивницького, я можу говорити, що я бачу результат роботи Райковича. От, так само я питаю про обласну раду. Чи є цей консенсус сьогодні? Чи будемо щось подібне спостерігати і в обласній раді, коли кожен працює на виборця безумовно, дбає про дороги, освіту, медицину і все інше, що говорять в рекламних роликах, а так, по факту якби, кожен в різнобій? Вот, ну, ви сказали, вот що смотрите, ви маєте смотрите сьогодні консолідацію, то, що, це прекрасно. Те, що є внутрі, да, руководящого состава, скажімо так, називаємо так, облсовета, да, нет никаких разногласий. Супер. Нет никаких согласий. Но вы еще, как человек, который наблюдает не просто... Я наблюдал раньше из зала за ситуацией, сейчас я наблюдаю, ну, в зал за ситуацией. И вот я вам еще скажу одну такую вещь. Вот вы посмотрите, чем ближе будут подходить выборы, тем больше будет уже, ну, всевозможных интриг, которые будут пытаться вот этот вот конструктив разбалансировать. Угу. И даже... Можно по пальцам назвать, кто это будет делать, и мы это все прекрасно знаем, все прекрасно видим. Ну, будем жить, будем бачить. Зараз про консолідацію і таке інше. Сьогодні на телеграм-каналі Андрія Лаврося, ви не підписані часом, не читаєте його? Я вже йому казала, ти фактично наш колега. Хто? Андрій. Андрій Лаврусь. Угу. Не знаєте такого персонажа? Ну, я... Ну, не суть. Головне, не знаком з ним. Він має так підписників, має свою аудиторію, і от він каже. Про інформовані джерела у вищих кабінетах влади, йдеться про владу обласну, кажуть, що між головами Кіровоградської ОДА та обласної ради продовжує бігати чорна кішка. Ну і так далі. Він там розказує. Я б з задоволенням спитала це в самого голови обласної ради. Ми його кликали на програму вже кілька разів. Він поки що не знайшов для нас часу. Я тішусь надію, що рано чи пізно ми з ним теж поговоримо. Ви маєте відчуття співпраці з облдержадміністрацією, тому що це різні гілки влади, вони мають різний функціонал, але тим не менш, якщо немає єдиної мети і порозуміння, то буде складно робити життя мешканців області кращим. Я вам скажу за 100% гарантію, абсолютно робочі відносини. От ніхто не дозволяє друг другу сісти на голову, ніхто не дозволяє друг другу потакати, розумієте? Якщо, к примеру, раніше обласний совет, це був придаток при областной администрации. На сегодняшний день ситуация совершенно другая. Это партнеры. Понимаете? Вот поэтому как бы, я не думаю, что кто-то там, где-то там какие-то недоразумения в работе. Исключительно рабочий момент. Вот сегодня, например было на заседании президии областной, наш глава областной администрации хотел внести вопрос. Ну, и были определенные проблемы, ну, не выдержаны сроки. Вот. Ему просто-напросто объяснили, что если вы хотите внести вопрос, разговора нет, это должно быть согласно регламента нашего. А как это было раньше? Как захотел, глава администрации пришел, последний день поддал, и, ребята, вы идите голосуйте. Сейчас такого нет. Но никто не ущемляет. А раньше было так, на вашу Конечно. Думку? Я просто не то, что на мою думку, я это знаю на 100%. А чего вы же давно працюете в областной раде? Я депутат. Давно уже? Да. Конечно. Чого ви раніше не говорили, що неправильні стосунки з головою облдержадміністрації? Треба, він не веде скажу, себе не як слід. Мене об этом ніхто не спрашивал, я об этом завжди говорив. Я завжди говорив, що в обласний совет приходить хто? Ребята, ті, які завжди роблять одобрямс, коли це треба главі обласної адміністрації. Сьогодні кілька позицій помінялися. Сьогодні, на сьогоднішній день, тобто, по большому счету, адміністрація, це люди, назначені, це государственные служащие, назначені, ну, там, хто назначен президентом, а потім от президента, так пошла вертикаль. А обласна рада, це люди избранные, понимаете, народом.
Кто должен быть над? Я считаю, это те, которые избраны народом. Сьогодні, ви кажете, Адабрямса немає. Тобто немає такої ваги і авторитету голова обласної адміністрації серед депутатів? Я не сказав такого. Я вам хочу сказати, що Андрій Валерійович – це достатньо опитний управлінець. Він давно в системі, він розуміє, в чому. Просто раніше, я ж вам говорю, раніше губернатор, йому було, ну, по большому счету, все равно он знал, что депутатский корпус в любом случае его поддержит. И поэтому вот так вот себя вели бывшие губернаторы. Вот. Андрей Валерьевич нормальный он управленец, он все прекрасно понимает, но есть определенные моменты. Вот он не получилось у него вовремя подать этот проект решения. Угу. Ну, сегодня вы сказали эту точку зрения, сказали, чтобы если он хочет, разговоров нет, пусть он вносит этот проект голоса. Если депутаты поддержат, вопрос не может, он будет. Я навіть не знаю, як це це розцінювати, чи те, що Андрій Валерійович дуже демократичний, чи те, що Андрій Валерійович не має, скажімо, такої мотиваційної бази для депутатів, але, мабуть, ще рано якісь висновки робити, Рада тільки почала працювати. Понимаете? Як, власне, і Андрій Валерійович. Андрій Валерійович, я вам хочу сказати, все у нього в порядку. І з волею, і з характером, і з розумінням питання, все у нього нормально. Вот за Андрія Валерійовича переживати не треба, він в порядку. Це значить, що може бути спокійним і мешканець області, тому що, власне, керівник є представництвом кожного мешканця на рівні Києва. Це значить, що він зможе зробити там якісь речі якісні для Кіровоградщини. Ви вже десь торкнулися відповіді наступного мого питання про якісний склад обласної ради. Дещо змінилася виборча система тепер. І, ну, скажімо так, люди могли проходити до там тієї ж обласної ради, маючи дуже мінімальну кількість голосів. І зараз можу. І зараз можу. Як ви оцінюєте, як депутат уже зі стажем, якість новообраного складу? Знаєте, що я вам скажу? Ну, от депутат в будь-якому випадку – це личність. Знаєте, ну не буває депутатів, просто взяли і привели кого-то з вулиці, посадили його в кресло. Поэтому, а все зависит тоже от подготовки. Ну вот лично, как вот по мне, я 6 раз избирался. Вот, 4 раза областной совет, городской совет и районный совет. То есть я прошел все ступени, я видел это. Вот мне, вот как по мне, я думаю, что совет вот этого созыва, но он один из самых таких подготовленных. Я не говорю, что он самый подготовленный, но один из самых подготовленных. Наблюдая ситуацию уже с трибуны. Кто как выступает, кто о чем говорит, как проходит президия, кто какие вопросы поднимает, кто как на них отвечает, на эти вопросы. Ну, достаточно подготовленный корпус депутатский. На якому рівні вам було найцікавіше працювати? Я маю на увазі місто, район, обласна рада. Де найскладніше і чому? Знаете, ну, каждый мой созыв, каждый, начиная от Кировского района, я стал депутатом первый раз, депутатом Кировского района в 1998 году, очень сложные выборы были. Вот. Очень выборы сложные, всегда сложные. Очень сложные, но сложные, знаете, как есть что вспомнить, но нечего детям рассказать. Вот так точно так же у меня, как бы есть что вспомнить, но в эфир выпускать не совсем бы хотелось, потому как не со мной это связано, а с нашей системой, эта, которая была, как она боролась, эта система, какими методами она боролась, вот, что она применяла тогда, вот, в то время. Но тем не менее, каждый мой созыв, это была борьба, и борьба достаточно жесткая. И каждый свой созыв я вспоминаю как этап в жизни, которому я очень, очень благодарен, я на нем... Знаете, как говорится, все, что нас не убивает, то делает нас что? Як працюється депутатам від ОПЗЖ в Кропивницькій міській раді станом на сьогодні? Чи задоволені результатом виборів і тією кількістю мандатів, які отримали в міській раді Кропивницького? Все-таки місто вам близьке, тому що, по-перше, ви тут живете давно, а по-друге, ви працювали в міській раді. Ну, смотрите, знаете, как я тут вижу... Проблема не в том, как проголосовали и сколько у нас депутатов в городском совете. У нас небольшая фракция,
Но каждый человек, член нашей фракции, это личность. Понимаете? Личность. Не просто-напросто масса, которую набрали. Почему такой результат? Я вот вам объясню. Мы уже в начале нашего разговора как бы касались, да, зачем партия, зачем они баллотируются и так далее. Да? Вот никакая уважаемая себя партия, парламентская партия, вот она не будет заниматься, знаете чем? Скупкой голосов. Не будет заниматься. Потому как, вот если, к примеру, вот вы представляете, вот ОПЗЖ, да, взяла бы и купила хотя бы один голос. Во-первых, это становится достоянием, во-вторых, это все знают, и в-третьих, это начинается такой крик на всю Украину, что ОПЗЖ скупает голоса. Точно так же и бьют. Вот. Точно так же и европейская солидарность. Вот я могу об этом говорить, имея стопроцентную информацию. Почему у Бюта такой же самый, ну, не совсем хороший результат в городе? Почему у ОПЗЖ нет? Почему? Потому что не был куплен ни один голос. Кто покупал голоса? Ну, мы же это прекрасно знаем, да, и в средствах массовой информации об этом говорили, да, и в интернете, и как бы следствие там на сегодняшний день идет, чем оно закончится, мы не знаем. И вы тоже знаете, наверняка знаете, это как бы, ну, это достояние всех в городе нас. Кто конкретно скупал голоса? А при той явке, которая есть и которая была в 30%, купить 1000 голосов, это не составляет труда. 1000 голосов купить, это, ну, а 1000 голосов, это уже в районе 2,5%. 2000 голосов, это 5%, это уже проходной барьер. Прошла партия, да, проходной барьер, набрала там 4-3 депутата. Откуда эти депутаты? Это депутаты ОПЗЖ или депутаты блока Юлии Тимошенко. Если бы не скупались голоса, то и ОПЗЖ, и блок Юлии Тимошенко, и Европейская солидарность, они бы были, ну, лидерами этого избирательного процесса, и количество депутатов было бы, ну, вдвое больше, по крайней мере. Это первое. Второе, что хотелось бы, вот вы спрашиваете, доволен ли я работой, могу ли я быть доволен или недоволен? Конечно же, я доволен. Почему? Потому что, вот я уже сказал, депутаты от ОПЗЖ, это люди, личности. Вот взять хотя бы Александра Петровича Корнюша. Я Александра Петровича Корнюша знаю, чтобы вы понимали, с 18 лет. Я с ним вместе служил в армии. Вот Александр Петрович Корнюша – это чемпион Советского Союза по греко-римской борьбе. Чемпион Европы по греко-римской борьбе. Это человек, который прошел всю служебную карьерную лестницу, начиная от специалиста, простого специалиста, заканчивая главой антимонопольного комитета, главой департамента инфраструктуры, главой района. На сегодняшний день он депутат городского совета. Угу. Анна Нижникова. Это человек, который пошел от руководителя, художественного руководителя танцевального коллектива до директора школы. Максим Дмитриевич Линченко. От простого студента до замдекана, кандидата философских наук. Вашу думку я зрозуміла. Да. Вадим Анатолійович, якими би, при всій повазі до людей, яких ви назвали, я їх знаю якби, досить давно і знаю, що вони мають заслуги, якими б не були особистостями ці люди, так влаштований орган місцевого самоврядування, що вони не можуть одноосібно, як ми з вами вже говорили, ухвалювати рішень. Тобто їм для реалізації того, що вони пообіцяли виборцю, потрібна команда. Хто може бути їх партнерами в міській раді сьогодні? І хто взагалі може бути партнерами депутатів від ОПЗЖ? Ну, смотрите. Ну, ви обратно таки. Ми перед этим буквально з вами говорили. От є таке непарламентське вираження. Непарламентське вираження. У картішок нет братішек. Знаєте? Слышали? От тепер знаю. От тепер будете слышать. Точно так же і в партії. Нет друзів. Есть только постоянный интерес. На сегодняшний день эти интересы совпадают, а интересы у нас у всех одни. Работаем в этом направлении. Угу. Не совпадают, ну извините. С кем наичастейше совпадают интересы депутатов от ОПЗЖ? У нас, кто нас поддерживает, всеми совпадают. Вот вы сами проанализируйте, возьмите. Я не анализирую голосование в городском совете. Просто не аналізую. Mm-hmm. Я вам говорю. Тобто, скажімо, принципових позицій не буду підтримувати чи не будемо підтримувати, отакі-то рішення немає.
Трошки про те, про що ви розповіли, про скупку голосів. От ви ж боксер, і ви, і пан Корнюша теж, мається на увазі спортсмен, має досягнення, а боксер так тим більше. Як я собі думаю, якщо ні, то поправте, це люди, які вміють тримати удар і вміють відстояти себе. Чого ви не відстоюєте, якщо ви знали, знаєте там звідкись, що голоси були скуплені, чого ви не відстоювали свій результат? Чому не відстояли? Чому не відстоювали, як говорить? Ну як не, як ми не відстоювали? Ну як? Ми требували пересчета голосов. Ми просто навіть не пересчета голосов требували. Наші протоколи і протоколи, ті, які були в територіальній избирательной комісії, результати, я маю в виду, вони несколько відрізнялися. І ми просто-напросто для себе хотіли мати розуміння, чому наші протоколи, наші члени комісії дають там один результат, а там результат совершенно другой. От ми просто-напросто хотіли для сравнення взяти копії, нам їх не дали. Ми обратились в суд, і там ще і суд їх не дали. І бігати почали определенные лузеры, те, которые проходили уже в городской совет, ну, на грани, мы знаем, про кого мы говорим, да? Вот они начали бегать, ну, я вам потом расскажу. Вот они начали бегать реально и кричать. Мне кажется, у нас да. Потом будет разговор интереснее. Да, мы потом, запишем на диктофон и будем разгонять ее по соцсетям. Так вот я говорю, что мы подали в суд с требованием просто предоставить. Мы не требовали никакого пересчета. Мы хотели для себя понять, если они совпадают, то почему. А если они не совпадают, и действительно, тогда уже требовать пересчета. Ну, как бы чем закончилась эта история? Отказались. Суд отказал нам. Самый гуманный суд. Так, вот. А теперь повернемося до цієї тези. Суд вирішив, что вы безпідставно хочете щось змінювати. Я правильно розумію? Ну, вы так, знаете, вы подменяете понятие и подаете Добре. Информацию так, как вы хотите. Скажите, а я вам говорю, значит, суд отказал. Я не знаю, на каких основаниях, по каким основаниям, но вы скажите мне, вот есть мокрая печать, протокол с мокрой печатью, да? Вот есть у вас мокрая печать. С подписями всех членов комиссии, так? Так? И есть второй протокол, точно такой же, только этот протокол нам принесли наши члены комиссии, а этот протокол он висит просто-напросто в территориальной избирательной комиссии, точно так же подписаны с печатями, но там совершенно другие цифры. Як це трактувати? Вадим Анатолійович, я поясню вам, чому я на цьому загострюю увагу, тому що ми живемо в правовому суспільстві, і останнє слово зазвичай прийнято судом. Тобто раз суд вирішує так, значить так є правильним, так є в полі правового там, законодавства. Масло масляне. Ви самі собі вірите? От ви, о тому, о чому ви зараз говорите, ви вірите в це? Ну, а що, може бути інакше? У вас таке трапляється, що ви щось говорите, а самі собі не вірите? З вами буває таке? У мене Ви зараз задекларували таку річ, що у нас суд – самий гуманний суд в світі. Я не кажу про те, що він гуманний там, чи якийсь. Я не беруся давати оцінку суду. Я тільки кажу, що… Я не оцінюю дійсні суда. Я тільки кажу, що є кінцева крапка – це рішення суду. Якщо з нею не згодні, то прийнято апеляція і так далі. Ну, я не фахівець, мабуть, якщо… В цих случаях немає апеляції. Є хтось, хто може проконсультувати. Ну, я до того, що я хочу якось логічно це питання закінчити. І ще раз у вас спитала. Суд що сказав? Ви сказали, відхилив ваші звернення до нього. Окей. Про найближчі, скажімо, ваші плани, наміри, як заступника голови обласної ради. Ну, от скажімо, ну, там, кожен з нас, приходячи на посаду, не має значення, чи депутатом, чи там кимось іншим, має для себе якусь мету. Да? Там, я працюю журналістом для того, щоб ви будете головою обласної ради 5 років, якщо все піде добре, заступником голови. Може, це пророцтво. Заступником голови обласної ради. Що ви собі ставите за мету? От, скажімо, я за цю каденцію хочу, щоб, ну, от уже ви сказали, скажімо, надія, да? Якщо ми зробимо такого рівня, щоб приймати змагання там хоча б державного зразка, то це вже круто. Можливо, ще щось є. Ну, смотрите, я сравнення приведу, да? Ще для конкретики нет, потому как у меня может быть конкретика, если я на сегодняшний день даже 50% тех коммунальных предприятий, которые есть у нас в области, я их просто-напросто не объехал. Вот я вам приведу пример из
жизни, когда я работал депутатом, вернее, заместителем Кировоградского городского головы по гуманитарным вопросам. Вот когда я пришел, у нас в школах такого понятия, как компьютерный класс, его просто не существовало. Были отдельно взятые компьютеры, может быть, в школе, там, подаренные нашими спонсорами, да? Были учебные учреждения и лечебные, которые отапливались углем на то время, да, в третьем тысячелетии. Ну, как бы не совсем правильно, да? Вот у нас была поставлена задача все классы компьютеризировать и все школы и больницы, которые были на угле, на твердом топливе, перевести на газовое отопление. Мы это сделали. И на сегодняшний день тот, кто помнит, говорит, что при заместителе таком-то и начальнике управления такой-то, школы получили вот это. Угу. Вот ей хотелось бы, что когда мы уйдем, скажут, вот был зампред такой-то, и вот он, условно говоря, там сделал, не он сделал, а депутатский корпус сделал. Отремонтировали МРИЮ, и на сегодняшний день в МРИИ мы проводим соревнования международного уровня. Сделать филармонию. В Александрии тоже есть чем заняться. В Александровске есть чем заняться. Ну, много регионов. В Ануфриевке есть чем заняться. Вот в Ануфриевке, к примеру, есть, вот у них, у жителей Ануфриевки, есть мечта. Она так и называется, МРИЯ. Вот кинотеатр стоит заброшенный. И есть проектная документация на 13 миллионов гривен. И они хотят переоборудовать этот кинотеатр в спортивный комплекс. И уже сегодня эти деньги, может быть, будут выделены. Так как проект выиграл конкурс, был сегодня поддержан нашей областной планово-бюджетной комиссией, и завтра уезжает на Кабмин, и там Александр Анатольевич Мельто будет защищать этот список объектов. Это тоже как бы с нашей помощью. Вот такой вот у нас план. Коротенький. На ближайшее время. Ну, власне, потому, його не самі так, знаєте, 5 да? років це не так і багато для реалізації серйозних проєктів. 5 років ще треба добити. Правильно? Безумовно. Тому що життя наша дуже змінчива. Зараз пойдуть вибори в Верховний Совет, да, поміняється конфігурація, вона поміняється і тут. Всіх питаю, хто дотичний до влади тим чи іншим чином, про поділ області на 4 райони, які ми маємо на сьогодні. Чи вивчали ви питання і що ви думаєте з цього приводу? Ну, знаете, моя такая, может быть, субъективная точка зрения, я думаю, что это не совсем правильный подход. То я думаю, что немножко власть разбалансируется. А почему разбалансируется? Вот мое мнение такое, что вот в это время, когда ни экономика нормально не работает, пандемия у нас в стране, мы сейчас начинаем какие-то делать реорганизации. Мне кажется, немножко нужно было бы подождать с этим моментом. Может быть, она и правильная такая форма управления. Я не берусь принимать какую-то жесткую позицию. Ну, вот мое, может быть, субъективное мнение, что не ко времени это все. Дякую вам за розмову сьогодні. Якщо маєте якісь інформаційні приводи, ми завжди готові розповісти нашим глядачам про роботу депутатського Спасибо. Корпусу. Спасибо. СБН завжди відкритий майданчик для усіх, хто має що сказати глядачі. Спасибі вам.